практичні хлібці чудово замінюють хліб, дозволяють багатьом людям не радикально змінювати свої звички, але при цьому значно знизити калорійність страв. Як часто можна вживати цей продукт, про це знає наш експерт. В обычном рационе могут использоваться время от времени или по мере надобности. Постоянно употреблять в рацион хлебцы может быть, все зависит от того, насколько сбалансирована ваша диета. Від хлібців печія просто не може з'явитися, бо для їх приготування не використовуються дріжджі. Зате багато виробників додатково збагачують хлібці корисними речовинами. Низькоуглеводний, а много клітчатки, і це однозначно положительно повлияє на кишечник. Відрізнити корисні хлібці від некорисних досить легко. Перші виготовляються методом екструзії, тобто зерна розм'якшуються, частково подрібнюються і пересушуються. На вигляд такі дієтичні хлібці грубі, проглядаються зерна, волокна. Якщо ж хлібець має акуратний, рівний повітряний вигляд без будь-яких включень, то користь від нього буде невелика, і він мало чим відрізняється від звичайного хліба і сухарів. А кому саме рекомендовано вживати хлібці? Якщо у вас є проблеми определенні з пищеварением, или очень часто используют спортсмены в подготовке к соревнованиям. То есть тогда да, это имеет смысл. Тож, правильно сбалансовуйте свой рацион, да будьте здоровы!